японці страждають від аномальної спеки. В порівнянні з відносно прохолодним попереднім тижнем, зростання кількості постраждалих склало більш як 1,5 рази. Це минулий тиждень в Японії від теплового удару померли 2 людини, 5890 осіб були госпіталізовані. І з кінця червня майже по всій території Японії панує спекотна погода. Цього літа були зафіксовані теплові рекорди в багатьох регіонах країни. Найвищою стала температура 41,1 градуса, що була зафіксована в місті Кумагая в префектурі Сайтама в кінці липня. Від аномальної спеки загинули десятки людей. За прогнозами синоптиків, спека в Японії протримається до середини вересня.